Вивчіть і передайте другим. Вивчіть та передайте іншим. А на власному прикладі навчіть діток. Дитяча безпека розписана. Рятувальники та поліцейські проводили з відпочивальниками профілактичні бесіди, надавали рекомендації стосовно поведінки на воді в екстреній ситуації, нагадували про необхідність контролю за малечею. Наголошуємо на тому, як себе треба поводити на воді, що з собою необхідно мати у таку пору року і при такій температурі. Ну, це, як завжди, це вода, обов'язково наявність головного убору, ну і таке інше. Люди доволі позитивно реагують. Чому? Тому що багато цікавої інформації розповідаємо. Дещо багато мешканців розуміють самі, але все ж таки нагадувати елементарні правила безпеки та поводження на воді, я вважаю, що це є запотрібно. Дали бумажку почитати. Дали листівку почитати з техніки безпеки. Я зараз вивчу. Люди в першу чергу повинні не йти на підпитку у воду, адже можна захлинутися. Акцію проводили на водоймі, що не облаштована для купання. Це пляж біля урочища Вирва. За словами співробітника Запорізького міського головного управління ДСНС Сергія Михальова, тут не можна купатися, оскільки на пляжі немає рятувального посту, не проводилася чистка дна тощо. На даному пляжі є небезпека з приводу того, що річка Дніпро має течію, відсутність буйків і особи, які можуть випливати, їх може знесити безпосередньо течія, що є також великою небезпекою. Ми тут дачі, у нас поруч і дачників тут. Це сьогодні щось мало, а то буває стільки людей сісти нема де, а взагалі то й сидіти немає де. На центральний далеко їхати, а сюди от люди з дітками ходять, і много дітей, видите, а купатися, що вода тут грязнувата, понятно, що вони нам запрещають тут, а нам діватися нікуди. Тут би нам обладнали. Акція «Безпечна вода» триватиме до кінця літа. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.